У середмісті Дніпра парад військової техніки. Так масштабно святкували 23-ю річницю Дня ракетних військ і артилерії та Дня інженерних військ. Для когось це було просто дійство, а для когось – зустріч із побратимами. Ну, це мій долг – захищати український народ та наші землі. Наші землі, я їх нікому не збираюся віддавати. Усі бажаючі могли поспілкуватися з військовими, подивитися техніку та зробити світлини на пам'ять. Це бойова техніка, яка використовувалась на війні. Багато молоді буде сьогодні тут, і ми хотіли би для них провести військово-професійну орієнтацію щодо вступу в вищі військові навчальні заклади, а також взагалі перспектив служби в тих же артилерійських військах за контрактом, а також інженерних військах. Пан Василь із сином Олександром у захваті. Переконані, такі заходи потрібно проводити частіше, щоб молодь знала про оборонну силу країни. Дуже приємно, дуже багато адреналіну. Побачили, попробували. Дуже приємно. Син попробував. Я попробував, подержав, постріляв. Загалом презентували більше 20 одиниць військової техніки. Христина Малікова, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».